Позаду ще один рік роботи Владислава Трушенка як міського голови та його команди. За останні 6 літ Чернігів змінився до невпізнанності. Його пропонують відвідати відомі журналісти, національні ЗМІ і туристичні ресурси. Місто з аутсайдерів піднялося до лідерів у рейтингах, де оцінюють задоволеність людей напрямком розвитку і якістю надання послуг. Про це вкотре під час засідання чергової сесії нагадав Олександр Ломако. Факт, що всі обласні центри розвиваються в однакових законодавчих умовах, але деякі обласні центри, більшість обласних центрів мають значно вище надходження на душу населення ПДФО, ніж місто Чернігів. У нас це 4070 на душу населення, такі міста як Суми та інші мають більше 4,5 тисячі, Вінниця більше 5 тисяч, вже не говорячи про промислово розвинуті Дніпро, Маріуполь і так далі, де більше 6 тисяч на душу населення. Про це, згідно з щорічними дослідженнями муніципальними, які проводить група рейтинг, Чернігів продемонстрував найшвидшу динаміку розвитку. До прикладу, у 2016-му ми були на 20-му місці в загальному списку. Вже у 2017-му увійшли до топ-5 обласних центрів по Україні. І ще за 2 роки – до топ-3. За останніми даними, поділяємо 2-гу позицію з такими містами, як Луцьк, Івано-Франківськ та Хмельницький. Якщо говорити про причину цього успіху, то це, як я називаю, фактор особистості в історії. Це міський голова Владислава Трошенка, який вдихнув нове дихання в місто Чернігів. Ще трошки державної підтримки, фінансування хоча б на рівні з іншими обласними центрами об'єктів міста Чернігові, і Чернігів ще б швидше почав змінюватися. Але натомість, замість державної підтримки, чернігівці бачать зовсім інше. Як по команді ФАС, жовтня місяця ми спостерігаємо атаку на наше місто. Ми бачимо організовано з одного центру, вірніше офісу, спроби дискредитувати роботи і міського голови, і всієї команди, і тисяч людей, які щоденною працею роблять місто кращим. Так вже за 2 місяці правоохоронці під приводом начебто розкрадання коштів і виявлення корупційних схем провели у структурних підрозділах міської ради, комунальних підприємствах і підрядних організаціях вже 56 обшуків, за деякими адресами навіть неодноразово. Водночас, якщо взяти до уваги 4 роки попередньої влади і 2,5 вже за нинішнього президента, то за весь цей час в Чернігові їх відбулося 11. І за словами секретаря міської ради, це не що інше, як політичний тиск і виконання замовлення. Це точно не має нічого спільного з боротьбою з корупцією. Якби в країні хотіли боротися з корупцією, ми б не бачили того цирку, який влаштували 20 грудня з призначення спеціального антикорупційного прокурора. Маючи монобільшість в парламенті, вже давно можна було б змінити антимонопольне законодавство, провести реформу СБУ та судову реформу. Але цього всього не відбувається. А якщо цього не відбувається, то в цьому хтось не зацікавлений. Просто не було завдання. В Чернігові це завдання є. У нас кожного дня проводяться обшуки. Шукають, до речі, порушення при будівництві доріг. За оцінками чернігівців, водіїв, за оцінками гостей, у нас в місті дороги найкращі в Україні. За останні 6 років вдалося відновити більше третини всіх доріг. І якщо б хтось хотів порівняти ціни, те ж саме ДБР, то вони б подивилися і вартість будівництва, яке здійснює «Укравтодор», штучно створений картель, і ціни в Чернігові. Знаєте, чому цього не відбувається? Бо порівняння буде не на їхню користь. Та навів приклади, які, на його думку, підтверджують те, що сьогодні Україна втрачає свою демократичність і поступово скочується в бік авторитаризму, де за правдою критику людей переслідують, а правоохоронні органи орієнтуються на вказівки влади, а не на закон. Те, що правоохоронні органи в Україні перетворилися на інструмент політичного тиску – це величезна біда держави. Що ми бачимо? Коли журналіст Бутусов задає незручне запитання, проти нього відкривається, ДБР відкриває справу. Коли депутат Гео Лерос, якого вимкнули нахабно мікрофон, показав середній палець, наступного дня ДБР відкриває проти нього провадження. Коли міський голова Чернігова відкрито говорить про провал центральної влади і підготовки до опалювального сезону, про згортання децентралізації, коли він відмовляється підписати недолугий меморандум та заявляє про свою політичну позицію, ДБР та інші органи проводять 56 обшуків в місті Чернігові. Через центральні ЗМІ розгортають кампанію дискредитації. Що стосується ситуації з тиском на міського голову, то Олександр Ломако від імені співробітників підрозділів муніципалітету і комунальних підприємств висловив підтримку Владиславу Трошенку та закликав керівництво країни облишити будь-які спроби подібного управління і натомість спрямувати свою увагу на реальні проблеми. Відчепіться, припиніть тиск на місцеве самоврядування та нарешті почніться хоч трошечки займатися державою.